Пішли трошки віддихнемо. Посидимо в одуванчиках. Сідай. Ой, дивися. Дивись. Біжу. Де які гарні квітки. Прохладно сьогодні. Так, диви, навіть не літають пчоли. Буде дощ, напевно. Колись бігали, гралися з такими віночками, дівчатка одівали. Ну, все буде? Ще малий. З розміром угадала, так? Да? Зараз повірю. Подав. Супер. Окей. Вспомню дитинство. Побуду 2-річною, ні, 5-річною дівчинкою. 5 років. Оце ще забирай до того. Хорош, бо я не візьму, я не зверну на таке. Сире. Хватить? Давай. Трошки. Тяжко по сходам ходити. Сам? Тяжко сам знаєш. Хватить?
пару буде. Мгм. Супер. Вечором зажаримо. Хорошо. Давай, я квіточки буду висаджувати. Нотка. Що, кисечка? Хочеш рибку? Хочеш рибку? Угу. На маленьку тут, на. Оп. Ось їж. Що, Мурочка, ще хочеш рибку? І з'їси ще рибку? На, ди, ти маленьку таку, на. На.
пастися. Пастися, мілка, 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 пошла. Димка йде до мене, димочка. Димка. Димка. Іди до бабусі, Димка, йди. Димочка.
молодець. З легким паром. Дякую. Щось ти довго Ой, для города. помилася гарно. Що, Освіжилася. їмо? Давай. Кидай, накинути. Компоту малинового. Дякую. Така вкусна картопля. Угу. На живому вогні. Угу. Рибка теж вкусна. Попробуй. Твого Влада.